Отже, Сергій Гринько, головний тренер ВК Буковинки Чернівці. Як підготувалися до старту чемпіонату і що очікує в Чернівцях? На що ми запрошуємо буковинців? Да, доброго дня. Ну, підготувалися, в принципі, непогано. Дві команда цілий місяць працювали вже в залі, з м'ячиками працювали. Йшла обкатка гравців, состава, так як у нас состав, в принципі, досить так суттєво помінявся, ну, з прошлогоднім чемпіонатом. Дуже багато прийшло молодих гравців, але нічого, так за місяць підтягнулися, наігралися так чуть-чуть, поіграли, познайомилися, вже так вимальовуюся вже на площадочки, в принципі, нормально підготувалися і завтра вже, думаю, що все в нас вийде. Ну, не секрет, напевно, що Буковинка не є фаворитом вищої ліги, правда? Ну, фаворитом не є, так як команди, так подивився по складу вищої ліги, досить так укомплектувалися серйозно, непогано. Ну, і ми теж надіємося, що все буде у нас хорошо. Теж дамо бой, навіть тим лідерам, командам, які залишилися в першій четвірці. Так що, думаю, що все буде у нас нормально. Наявність або відсутність вболівальників впливає якось на... Ну, звісно, завжди грати, тим більше вдома, набагато легше з переповненими трибунами, з підтримкою, з вболівальниками. Це завжди це допомагає команді. То дівчата сподіваються, що буде домашнє? Чекаємо на підтримку. По-перше, дівчата чекають на підтримку, так легше, звісно, з болівальниками. Ну, скажу вам, що перший тур вдома теж досить є таке хвилювання у команди. Ну, думаю, що буде все добре. Удачі. Дякую.